Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet. Атака безпілотників у Татарстані. За попередньою інформацією, завдано ударів по нафтопереробному заводу «Єлазнафтопродукт» і по території особливої економічної зони Алабуга, за містом, де розгорнуто виробництво шахедів. Місцеві пабліки пишуть про пошкодження заводу та гуртожитку, а також про 5 потерпілих. Жителі Єлабуги активно публікують кадри прильотів.